В Олександрії за перші півроку 2017-го народилося більше хлопчиків, ніж дівчаток. Про це говорить статистика Олександрійського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Спеціалісти відділу з початку року зареєстрували у місті 308 новонароджених малюків. Більшість реєстрацій відбулося у пологовому будинку. Народилися 142 дівчинки і 166 хлопчиків. Видано свідоцтв у пологовому будинку про народження дітей 199. Тобто більшість матерів, все ж таки, батьків хочуть отримати перші свої документи безпосередньо у пологовому відділенні. Також спеціалістами здійснюється прийом документів на реєстрацію місця проживання новонародженої дитинки під час прийняття документів на реєстрацію народження як у відділі, так і в пологових будинках. То протягом звітного періоду спеціалістами видано 69 довідок про реєстрацію місця проживання. Також це є зручним, так як батьки здають документи і вже наступного дня отримують довідку про реєстрацію місця проживання своєї дитинки. Дві олександрійські родини стали батьками двійнят у цьому півріччі. Однак не всім малюкам пощастило народитися у повній сім'ї. Лише 212 дітей з'явилося на світ у батьків, які перебувають в офіційному шлюбі. 29 малюків зареєстрували пари, які проживають разом, однак не одружені. А 67 дітлахів народилося у незаміжніх жінок. Імена для своїх малюків обирали олександрійці найрізноманітніші. Доволі часто серед них траплялися і незвичні. Нетрадиційними іменами, які були присвоєні новонародженим дітям, чоловічі – Лев, Захар, Рінат, Родіон, Габріель. Жіночі – Софія, Віолета, Лідія, Елла, Тіна, Віталіна. Тим не менше, популярними залишаються в Олександрії чоловічі імена – Тимофій, Артем, Кирило, Єгор, Павло, Максим та Нікіта. Дівчаток часто називали іменами Марія, Софія, Іванна, Анастасія, Кіра, Злата та Поліна. Чимало городян за півроку змінили своє ім'я чи прізвище. 23 свідоцтва про зміну імені видали спеціалісти відділу реєстрації. В основному дітям, котрі отримували свій перший паспорт у житті. Чи в основному там беруть прізвище матері, наприклад, або прізвище бабусі, дідуся при отриманні паспорта першого свого документу. Тому переважна більшість людей – це діти до 16 років. Також змінюють іноді, якщо жінка розірвала шлюб і при реєстрації розірвання шлюбу в судовому порядку не зазначили в рішенні суду, що вона хоче повернути на те шлюбне прізвище, ця процедура потім проводиться через відділ державної реєстрації актів цивільного стану. І тому також в основному звертаються жінки для того, щоб отримати дошлюбне прізвище. Або взагалі, якщо було, наприклад, два реєстрації шлюбів, вона взагалі хоче повернутися на своє дівоче прізвище по народженню. В основному такі причини зміни імені. Ім'я в себе ж включає, як по закону дасть прізвище, власне ім'я і по батькові. На жаль, відділ реєстрації актів цивільного стану веде і сумну статистику. Протягом першого півріччя в Олександрії зареєстровано 720 смертей. І серед них були також маленькі діти. Показник мертвонароджених і дітей, які померли на першому тижні життя, також залишається недопустимо великий. Протягом першого півріччя 2017 року зареєстровано 3 дитини. Загалом статистика показує, що смертність та народжуваність в Олександрії залишається на тому ж рівні цього року, що й попереднього. Однак не можна не помітити, що смертей реєструється вдвічі більше, ніж народжень. Якщо за перше півріччя 2017 зареєстровано народжень 308, то за звітній період 2016 – 341 народження. Тобто, в принципі, стабільно десь так в рік 800 народжень у нас не змінюється показник, і не зменшується, і не збільшується. Смерті також, ну, кожного року, можна сказати так, трішки збільшується, наприклад, там 1527, отак, не набагато збільшується, в принципі, так і залишається. Найпоширенішими хворобами, від яких помирають олександрійці, стабільно залишаються онкозахворювання та серцево-судинні хвороби.